312 жителів Одеської області захворіли на ковід за минулу добу. В Одесі спостерігається тенденція зменшення кількості нових інфікованих, але натомість число важких випадків зростає. За майже рік пандемії недугу в області зафіксували трохи менше, ніж 76 тисяч разів. У МОЗі кажуть, що цієї доби від ускладнень коронавірусу померли 10 осіб. Загалом же кількість смертей по області – 1140. А ось побороти вірус вдалося 388 жителям Одеси і області. Також міські школи повернулися до навчання, але дистанційного. Винятком є лише 75-та та 310-та школи. Це освітні заклади для дітей з особливими потребами. Вони працюють у штатному режимі, як і всі дитячі садочки Одеси. Сьогодні вранці я вже відвідала декілька садків, ми побачили прийом дітей, посилені заходи протиепідемічні, діти заходять відповідно до встановлених санітарних норм. На сьогодні в нас зменшено в порівнянні з минулим тижнем кількість закритих за ковідом груп. На сьогодні закрито тільки 20 поступових ПЦР груп у дитячих садочках. Нагадаю, уряд ввів локдаун по всій території України з метою зменшення кількості нових захворювань на COVID-19. Так званий карантин зимових канікул триватиме до 25 січня.